Селекція Буйна. І тепер, що до того, як я почну суть сьогоднішньої лекції, я хочу вам розповісти про людину, яка займалася глинами на цій кафедрі багато років. Вона працювала там близько 50 років на цій кафедрі, вона вже померла. Це Галина Васильівна Карпова. Вона написала, вона все життя своє наукове, вона досліджувала глину. Вона написала лише декілька книжок, оце головна з них. «Гліністі мінерали, їх еволюція в терігенних отваженнях», 72-й рік. Це, здається, дуже небагато. Але я хочу сказати, що у кожному російськомовному підручнику, серйозному, є посилання на цю книжку. І це дуже круто, бо це не перехресні посилання, це посилаються люди, бо ця книжка актуальна і валідна досі. Ось людина все життя працювала на цю тоненьку книжку, але цю книжку прочитали не одна, дві людини у світі. Її читають досі кожна людина, що серйозно займається літологією. І, тобто, в нас на кафедрі, на моїй зараз кафедрі, працювала людина, яка все життя присвятила глинам і має великі наробки з цього. На жаль, мені вона викладала не літологію, мені вона викладала петрографію, саме вона тоді вже була літня людина, близько 70 років, і це вона дала мені цю цікавість до петрографії. Саме цьому я після університету дуже хотіла спеціалізуватися з петрографії. Мені це вийшло. Літологію нам читала інша людина. І що Галина Васильівна займалася саме глинами, я узнала вже, ну, вже доросла, вже зараз. І, на жаль, і в мене залишилося дуже багато запитань, а її нема. І мені, я досі жалкую про те, що тоді слухала її неуважно, що в мене, я була юна, як ви зараз, в мене були інші якісь дуже важливі для мене речі. Там, по-перше, мені здавалося, що все вже вивчено, що нічого, особливо тут в Україні, нічого робити зовсім. Це була перша моя проблема, з якою я... Зараз, коли я намагаюся викладати літологію, я бачу, як багато не зроблено, як не розроблена класифікація осадових порід, як дуже тонка межа між метасоматичними та хемогенними утвореннями. І зараз я багато є питань і саме з глин, і друге питання, яке мене, як і вас, тоді бентежило, любить, не любить, і теж дуже відволікало, так? Тому я, чому я це говорю? Щоб ви чомусь навчилися на моєму прикладі, щоб ви в когось питали, поки ще можна, бо Галини Васильівни вже нема на цьому світі, і зможу я в неї спитати лише, коли буду на іншому світі, на жаль. А ось ця книжка, в ній вона проводила, глини вивчають рентгеноструктурними електронно-мікроскопічними методами. І ці методи тоді ще починалися, вони були складні, вони складно, і вона настільки акуратно, настільки уважно, настільки з думкою все це робила, що результати цих робіт, вони коли в нас вже обладнання не в нас, а в інших університетах, там, і в нашій країні, в Києві, і там в інших, по всьому світові, вже обладнання, шагнуло не на крок, а на 10 кроків з того моменту вперед, але настільки акуратно, уважно зроблені ці дослідження, що цими книжками досі користуються. Тобто це incredible, не знаю, але це...
Я хочу звернути увагу, якщо є ця книжка на науковому абонементі, є ще одна книжка Галини Васильівни. Якщо хтось зацікавиться, хтось беріть, читайте. Так, і ми рушаємо далі. Що таке глини? Більшість дослідників сходиться на тому, що глини – це такі осадові породи, в яких кількість глинистих мінералів складає більше 50%. Тобто, якщо більше 50% глинистих мінералів, то ці породи називаються глинами. Або глинистими породами, іноді аргілітами, але про це пізніше. Оскільки ми дали з вами визначення за мінералогічною ознакою, класифікація цих порід також відбувається за мінералогічною ознакою. І перше, що ми розглядаємо, як для кожної групи порід, це в нас класифікація. Ось класифікація глинистих порід. Ми їх з вами будемо поділяти на групу каолініту. Серпентін, вибачте, каолініту, серпентіну. Так, група гідрослюд. Чотири. Група мосмоліоліту. Російською пишеться з двома М ось в цьому місці. Мосмоліоліту або смертіту. Ще одна назва, яка частіше використовується в англоязичній літературі, це смертіт, це аналог. Так. Зараз напишу монт, пишу російською, монт, якщо пишемо українською, тут одна М, буква І, монт, моріланіт, смертіт. Щоб зрозуміти, чому ці глини поділені саме на ці групи, прийдеться трішечки нам увійти до внутрішньої будови глин. Хто пам'ятає, до якої групи силікатів відносяться глинисті породи? Ось глауконіт, наприклад. До якої групи відносяться? Каркасні, не знаю, там, стрічкові, ленточні. Які? Хто пам'ятає? Вони відносяться до шаруватих, слоїстих силікатів, до шаруватих силікатів. До шаруватих силікатів. І ось глини складаються, ось внутрішня будова, ось в нас з тетраедричних і октоедричних шарів. Якщо можу підняти, я так. Ось це в нас октаедричний шар, ось октаедри, які з'єднані між собою. Ну, кому буде цікаво, потім підійде і подивиться. Це я магнітний конструктор, мабуть, ви всі бачили. Я в своїх діточок його взяла на один день, щоб вам показати, що таке. Це тетраедричний шар. Це октаедри, з'єднані один з одним. Ну, бачите, ось, якщо це відео відокремити, то це октаедр. Ось вони з'єднані один з одним, і ці
ось всі глини складаються з таких, що то в нас за шари. Оце по кутах кисень, кислород, в центрі силіцій, кремній. В центрі кремній, якого тут немає, ну ось, наприклад, ось я взяла ще інший конструктор. Дякую. Ось в нас тут розташований силіцій. Тобто це кремні-кисневі тетраедри. Кремні-кисневі тетраедри. А це алюміній гідроксил кисневі октаедри. В центрі розташований алюміній, який іноді заміщується іншими катіонами. Це алюміній гідроксил кисневий октаедр. Ось всі глини складаються з таких тетраедрів і з таких октаедрів. І глини поділяються на двошарові, в яких є один тетраедр і один октаедр. Це в нас група каоліниту. Група каоліниту в нас двошарова. Двошарова. Ось у нас шар тетраедричний, оці тетраедри, і ось у нас шар октаедричний. Шар октаедричний. Ось так я його нарисую. Так. Це октаедричний шар. Двошарові. Є в нас оці дві групи, вони трьохшарові. Це в нас тут ззовні в нас тетраедричний шар. Тут в нас октаедричні шари. Октаедричні шари. Октаедричні шари. І для гідрослю вже між цими тут, між шарами нічого не було. Шар був пов'язаний слабкими зв'язками, але пов'язаний з іншим. А ось тут в нас вже розташовані іони калію. Іони калію. Іони калію. І знову в нас тут, тетраедричний шар, октаедричний шар. Октаедричний шар. І між ними вже і знову тетраедричний. Тетраедри. Знову тетраедри. І між ними є калій. І ось цей калій може, тут дуже, досить міцні зв'язки, але калій цей може гідратуватися, сюди вода попадає і у вигляді гідроксильних груп приєднується до цього калію, ось таким чином. І це викликає, по-перше, розбухання глини і збільшення її в об'ємі. Але це для гідросльот мало характерно. Ось монтмореланіт має таку ж будову. Я трішечки зміщуся, ви можете в зошитах якось інше, по-іншому писати. Знову в нас, ну, саме така картинка, тобто октаедричний шар. Така ж картинка. Але тут в нас може бути натрій або кальцій. Яка валентність натрію, хто пам'ятає? Валентність натрія? Один. А яка валентність кальцію? Два.
Тому кальцій, коли тут є кальцій, хоча б частково, він значно більше, він може взяти на себе вже 4 гідроксильні групи. Якщо частина тут натрію, вона бере на себе 2 гідроксильні групи, то частка натрію, частка кальцію бере на себе 2 гідроксильні групи. І ось ці глини, монтмориланітові, вони дуже можуть набухати, вони збільшуються в обсязі, вони ось тут можуть поглинати інші катіони і ще деякі речовини. Тому всі, коли щось з ну, колись не гаразд животом, всі пили смекту. Ніхто не пив. Ось це саме монтмореланіт, смектіт в чистому вигляді. Оце воно. І саме через оцей, ось тут, можливість у цього кальцію брати до себе, впускати щось, ось ці мешарові проміжки, саме через це воно має цю властивість. Гідросльози теж бувають трішечки набухаючі, але зовсім трішечки. Тобто це розбухають дуже монтмореланіти, запам'ятайте. Так, і хлорид. Хлорид тут така цікава річ. В нього він чотирьохшаровий. В нього чергуються ось такі ж саме. Такий саме шар. І тут окремий октаедричний шар. І знову ось такий 3-1. В нього чергується 3-1. Деякі дослідники вважають, що його треба відносити до трьохшарових, говорячи, що в нього в між шаровому просторі розташований ще один октаедричний шар. Я не розумію, навіщо, чесно кажучи. Але вважаю, що правильно вважати його чотирьохшаровим. Тобто раз, два, три, чотири. Оце один цикл. Це я нарисувала, щоб було зрозуміло. Це один цикл. Потім він повторюється. Це хлорид. І у хлоридів всі оті, ну, хлориди багаті там залізом, магнієм і таке інше. Але всі ці мінерали, вони розташовуються у октаедрах. Вони заміщують алюміній. Ось ми зараз розглянемо ще це з боку складу цих мінералів. Ось, ну, загальний склад каоліниту, алюміній 4, СіО 4, OH8. І ми бачимо, що СіО4 і алюміній, все це в нас це ці тетраедри. Тобто ніяких катіонів інших, окрім алюмінію і сіліцію, ми не маємо. OH чому? Тому що, щоб збалансувати, ну, у алюмінія яка валентність? 3. І якщо б тут був кисень, скільки б тут кисня було потрібно? У кисня скільки валентність? 2. Тобто тут треба було б 1,5 кисня, так, щоб це збалансувати. Але тут більшість складають групи OH, в яких валентність 1. Так, гідрослюди.
нас, вибачте, тут напишу, гідрослюди, мають формулу загальну, дуже узагальнену, калій, алюміній, магній, феру, 2 ізоморфна, алюміній, сіліцій, алюміній, сіліцій, 4 ізоморфна, це в нас радикал, О10, OH двічі. А тут, от, ось бачите, тут є катіони, окрім калію, бачите? Магній, ферум, але всі ці катіони, вони займають оці місця замість алюмінію, вони не бувають ось тут. Тобто вони займають місце алюмінію. Саме тому калій написаний окремо, так, і, тобто, все це тут в рішитках, в градках, в кристалічних градках. Так, монфареланіт. Загальна формула монфареланіту найбільш поширена, ну, за Лазаренком, наприклад. Натрій, кальцій, 0,3, алюміній, магній, двічі, всі 4О10, OH, двічі на NH2O. А ось цей натрій калій, він розташований ось тут, в між шарових, алюміній-магній, двічі. Так, двічі. Натрій кальцій розташований ось тут. А алюміній, магній, сіліцій і все інше, воно розташоване в рішильках. І NH2O – це та вода, яка може гідратизувати оцей кальцій і натрій. Він розбухає, він може ось в цей мешаровий пакет прийняти до себе воду. І він її, якщо ми кидаємо кусочок у воду, він її приймає і розбухає. Він розбухає. Тепер щодо хлоридів. Щодо хлоридів. В нас тут формула магній феру. Тричі, сіліцій, алюміній, ізоморфна, 4, О10, OH, двічі. Оцей магній ферум, він розташований ось тут. Він не утворює ось тут окремого, ну, тобто катіонного шару. Тому хлорити не розбухають або майже не розбухають. Саме розбухання глин пов'язане з тим, що вони сюди воду впитують в свої міжпакетні простори. Так. Тут записали, зрозуміло, так? Бо мені дошка потрібна. Записала. Добре. Так, рушаємо далі. І зараз ми ще трішечки ми запишемо. Може, він для вас зараз буде безглуздий, але коли ви будете рентгеноструктурним методом, ми повернемось до глин, в нас буде докладати рентгеноструктурний метод Іра. Ростислав, якого нема, ми повернемось до глин при цьому, коли будемо вчасти цей метод, і ви самі будете визначати мінерали за дифрактограмами. І ось ці групи – це не один мінерал. І зараз я вам просто запишу
мінерали, які відносяться, якусь групу мінералів, яка відноситься до цієї групи, ось, наприклад, група каолінів. Так, тут в нас наклік. Сам каолініт, напишіть, а то виникають запитання. Наклік, діфід, серпентин, антигаліт. Це мінерали, які відносяться до цієї групи. Ще раз кажу. Записуємо це для рентгеноструктурного аналізу, щоб було менше запитань. Гідросльюди. Тут у нас гідромусколіт. Іліт. Іліт. Російською пишеться з двома L. І це тонкодисперсний гідромусколіт. В англоязичній літературі це використовується як аналоги, ці два слова, і частіше використовується еліт. Так. Брамоліт. Вольвіт. Так. І ще така важлива річ – вермікуліт. Чому важливо? Тому що вона важлива для практичного застосування. Гумбіїд. Бі-їд. Російською гумбіїд. Вермікуліт. Ще щось не зрозуміло? Третій. Брамоліт. Іліт. Брамоліт. Так, група монтмореланіта. Монтмореланіт. Монтмореланіт. Нонтраніт. Сапаніт. Вейделіт. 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 Сапоніт. Монтмореланіт, нонтраніт, сапоніт, вейделіт. І залишилась в нас група хлорид. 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 Клінохлор. Шамазіт. Хлорид. Сапоніт. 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 Шамазіт. Важливий залізистий глинистий мінерал, який ми ще будемо вивчати, бо в залізних рудах, в залізних феролітах. Клінохлор. Клінохлор. Так. Сподіваюсь, з цим все, і ми переходимо до походження глинистих мінералів. До походження глинистих мінералів. Ну, перше у нас запитання. Звідки береться матеріал? Як виникають ці глинисті частки? Це перша частина проблеми. Більшість глинистих часток виникають при вивітрюванні. Вивітрювання в достатньо теплому кліматі. Ну, в нас є гідрослюдність в помірному кліматі, але дуже обмежена. Ну, більшість, найвеликі кори вивітрювання утворюються в тропічних
екваторіальних районах, а можуть в помірних утворюватися, але в арктичних майже ніякої кори вивітрювання бути не може. Тобто утворюються при вивітрюванні, розрушаються польові шпати, розрушаються темнокольорові мінерали і утворюються глинисті мінерали. І окрім наземного вивітрювання є таке поняття як гальмероліс. Це підводне вивітрювання. І воно теж дуже поширене. Ось, ну, ви всі знаєте про тектоніку пліт, так, що роздвигаються і постійно утворюється базальтовий шар. Тобто там велика кількість неприкритих базальтів, які під водою вивітрюються і утворюється монт-маріланіт. Це і крім того, глини можуть випадати хімічно. Раніше вважалося, що вони випадають з колоїдних розчинів. Зараз більше схиляються до того, що вони випадають з істинних розчинів. Вони випадають в дуже невеликій кількості на геохімічних бар'єрах. Ось, наприклад, утворення глауконіту. Записували ми з вами глауконіт до гідросльют. Напишіть, будь ласка, це важливо. Гідросльюди глауконіт. Дуже характерний зелений мінерал, який утворюється, новоутворюється в океані. Він випадає із розчинів. Чи із колоїдних, чи із істинних, ще не вирішено. Але він випадає і він говорить нам про те, що ця порода утворилася в океані. Але якщо це аутогенний, утворений тут, утворений глауконіт, який, все може перевідкладатися, ось в чому проблема. Що оці глауконітові піски в нас можуть бути розмиті, як наша Межигірська світа, яка містить у нас в Харкові, Межигірська світа, яка раніше була Харківською світою, вона містить досить велику кількість глауконіту, зелений мінерал. Але зараз ця світа розмивається і десь вона перевідкладається у алювіальних відкладах, наприклад. І, звісно, цей глауконіт, він вже, він перемитий, тобто ці породи утворилися в континентальних умовах. Але первинно глауконіт утворюється в океанічних умовах, на початку діагенезу, коли в нас є хімічний бар'єр, перехід від окисної зони океану, де вільний доступ кисню до діагенезу, де вже обмежений доступ кисню. Ось в цьому місці хімічно утворюється в нас первинний глауконіт. Так. Ось два напрямки, звідки може братися гліністий матеріал. З кір вивітрювання і новоутворюватися в океанах. А які процеси можуть відкладати гліністі породи? Це друга частина тієї проблеми, яке походження. Бо це походження мінералів ми зараз розглянули. А ми розглядаємо інший породний рівень. І тут ми повинні розглядати ті процеси, які можуть накопичувати глинисті породи, ось в яких накопичуються глинисті породи. По-перше, вони, звісно, можуть накопичуватися в океані. Ви всі чули такі червоні глибоководні глини, які відкладаються дуже повільно на глибині більше ніж 5 кілометрів. А чому на цій глибині? Тому що на цій глибині не можуть вже існувати карбонати, вони розчиняються. Тому глинам нічого не заважає і вони там накопичуються. Разом там з трішечки кремністими організмами якимось. А потім,
де, ну, глини ви всі їх бачили, це така розповсюджена порода, в річках вони можуть накопичуватися? Можуть. В озерах можуть. І є навіть такі специфічні стрічкові, ленточні по-русски, стрічкові глини, які накопичуються в прильодовикових озерах, такі з тонкошароваті. Тобто в озерах можуть накопичуватися. В озерах, в океані, в річках, здається, все. Для того, щоб накопичувалися ці глинисті осадки, мати тільки річку або тільки озеро мало. Треба ще мати спокійний тектонічний режим. Чому? Тому що площа підіймається, ерозія посилюється, і все це забивається терогенним матеріалом, тобто тим уламковим матеріалом, тим, що ми вивчали з вами на попередній лекції. Тобто все забивається пісками, алабритами, і глини існують лише як цемент в них, наприклад, а не як самостійна порода. Тому для накопичення глин потрібний спокійний тектонічний режим. Тепер, ще глини в нас, ну, звичайні глини, вони в нас розмокають будь-які, ну, незважаючи на склад, тобто хоч глинисті, хоч глоканітові, якщо це змочити в воді, то воно розмокне, буде м'яке. А коли глини або погружаються під товщею порід, або вони існують в зонах, де відбувається гороутворення, ну, скажімо, в зоні колізії, так, де є тиск, тобто вони підлягають, якщо вони підлягають тиску помітному, вони перетворюються на аргіліти, які також відносяться до осадових порід. Ну, ось таких, їх в нас дуже багато, там ось карбоні, там на підемо до вогні газу, сподіваюсь, на описання керну, і ви їх побачите, їх в нас всюди, в карбонових відкладах дуже багато. Вони не розмокають в воді зовсім. Якщо ви кинули стакан з водою, воно не розмокає, то це аргіліт, якщо розмокає, то це глина. Так. Походження. Деякі породи, окремі глинисті типи порід, мають різне походження. Каолініт – це переважно континентальне утворення. Тобто в океанах майже, в озерах може, а в океанах каолініт не накопичується, тобто це не океанічні. А ось монтпаріланіт, раніше його завжди, ну, його завжди протиставляють, що каолініт – це континент, монтпаріланіт – це океан. Ну, здебільшого це так і є, але, ну, велика, досить помітна кількість все ж таки мінералів групи монтмаріланіту утворюється на землі. Він утворюється при вивітрюванні основних і ультраосновних порід, як під водою, так і на землі. І монтмаріланіт утворюється в лужних умовах, щелочних по-русски, в лужних умовах утворюється. Каолініт утворюється в кислих умовах і виключно на континентах. Він може перевідкладатися в озерах. І виділяють первинні каоліни, які утворилися, які існують зараз на тому місці, де вони були. Ну, каолін – це порода, що складена каолінітом повністю. Це корисна копалина. І ось виділяють первинні каоліни, які існують там, де вони утворилися, і вторинні каоліни, які перенесло з цього місця, ну, там, до озера, наприклад, і вони перевідклалися, так, їх розмило на колі вивітрювання, перенесло трішечки, відклало. Це вторинні каоліни. В нас, в Україні, існує досить
як первинного каоліну. У нас на українському щиті існують як кореви відтривання по граніту і розробляється достатня кількість родовищ каоліниту первинного, і розробляється в нас є відклади каоліниту в Новопетрівській світі, яка є і у нас тут в Харкові, вона каоліниста, а ось на окраїнах Донбасу вона містить великі, ну, тобто достатні для розробки прошарки цього вторинного каоліну. Він більш чистий і він розробляється. Це родовище так званої часов'ярської групи. Їх більше 10 в нас існує. Я мала честь брати участь у розвідці, у дорозвідці одного з них. Це було цікаво, бо там розробляються окремі досить тонкі шари, які, ну, їх розробляють окремо від товщини 0,3 метра. Ось уявляєте, екскаватором, це така робота, ну, ось від 0,3 метрів вже їх, тобто це перешарування з піском, пісок, прошарок цієї глини, пісок, прошарок цієї глини. І ось її розробляють ось від 0,3, тобто 0,3 була кондиція, все ще більше, тобто їх розробляли окремо. Так. І так плавно і непомітно ми переходимо до застосування. Про походження ми поговорили. І дуже важлива для мене частина літології – це застосування глин. А, не сказала про гідросльоти. Вони можуть утворюватися як в океані, так і на континенті. Або разом з монтмарілонітом, разом з каолінітом. Тобто вони проміжні, вони утворюються і там, тому я не зупинилася. Вони можуть мати походження, вони утворюються і на континенті, і в океані, і в корах вивітрювання. Також вони існують і утворюються. Застосування. Тут ми розглянемо глини окремо. І почнемо, бо я вже почала, з каолінітових глін. Як я вже сказала, вони бувають вогнотривки. Вогнотривкими вважаються глини, якщо вони плавляться при температурі більше 1580 градусів. І оце температура плавління, яку повинні мати вогнотривкі глини. Ось ця група часов'ярських родовищ, вона активно розробляється, там, ну, те родовище, яким я займалася, воно розташоване в Костянтинівці. І не зважаючи на все це, що відбувається на Донбасі, продовжується розробка цих родовищ, бо сировина цінна і вона йде більшою частиною на експорт. З них виробляється цегла, і вона мало того, що вона вогнетривка, вона дуже міцна, вона її часто придбають як декоративну, тобто біла така, біла, красива цегла. Так, каолініт. Каолініт використовується в нас для паперової промисловості. Більшість оце, щоб з такої з жовтої деревини ми утворювали ось таку білий папір, використовується саме каолін. І більшість каоліну йде саме на папір, на оцю, щоб бумага була білою. Так, в фарфоро-фаянсовому виробництві, де до каоліну більшу частину складає саме каолін фарфору та фаянсу. І нашої
більшість нашої посуди, якою ми користуємося. Ну, зараз ще є силікатне лиття, оце люмінарк, воно інше все. А вся інша наша традиційна посуда – це фаянс, і це саме робиться це з каоліну. До фарфору фаянсової, вимоги до фарфору, до каоліну з фарфору і фаянсу, щоб глина була білою. А щоб вона була білою, там регламентуються ті оксиди, що її зафарбовують. Тобто це оксиди заліза дуже жорстко регламентуються, оксиди хрому і титану. Ось ці речовини вони регламентуються в сировині для фарфоро-фаянсової промисловості. Так. Рушаємо далі. Дуже використовується багато каоліну в косметичній і фармацевтичній області. Ось всі бачили пігулки, вони такі білі, так? В них є діюча речовина, а ось це тверде біле, це каолін. Тобто ось фабрика здоров'я, що в нас існує в Харкові, ви знаєте, мабуть, на вулиці Шевченка, хто місцевий, той знає. Вона використовує досить велику кількість каоліну, щоб робити ці пігулки. Тобто там є, ну, щоб діючу речовину, треба щось помістити. Ось це каоліна. Ну, зараз пробують цеглу використовувати, але все ж таки, крейду використовувати чисто. Але все ж таки каолін, він більш нейтральний. Він не дає ніякої, ну, тобто не дає кислого середовища у шлунку, на відмінок від каоліну, на відмінок від крейди. Тобто частіше досі використовується каолін. Потім всі пудри – це каолін. Багато в креми, і інші косметичні засоби, вони всі на основі каоліну. Це щодо застосування каоліну. І вона величезна, як ви бачите. Тобто, промисловості будь-якій. Це, здається, все трішечки там, це смішно, так? Але це все потребує каоліну, і без цього не може існувати в нас ці галузі промисловості. Так, і рушаємо далі. І рушаємо по значимості. Це в нас буде монтмореланін. Одне застосування монтмореланіту, я вже сказала, це я в фармацевтичній промисловості, але тут вже не як заповнювач, як діюча речовина, так? Він поглинає все непотрібне з нашого шлунку. Він поглинає, скажу вам чесно, і потрібне, але коли нам дуже погано, нам треба, щоб все зі шлунку видалити. І ось смекта, вона у себе все це бере і виводить з нашого організму. Так, далі, є більш важливі застосування. Це всі, хто щось чули про газове буріння, знає таке поняття, як важкі бурові розчини. Утяжелені бурільні бурові розтвори. Мені вже важко російською так. Бурові розтвори. Важкі бурові розчини. В них додається монтмореланін. Він через те, що він може поглинати воду, він утворює оцю суміш, суспензію, яка довго не випадає в осадок. Тобто вона у товщі води довго існує. І саме через це використовують у цих бурових розчинах. Яка ціль у цих важких бурових розчинів? По-перше,
Якщо в нас є зона поглинання, ми боремо колонковим методом. Колонковий метод потребує промивки, так? Постійної промивки. А ми увійшли, ось буремо, в мене була така ситуація, буремо на гіпси. Пройшли там 30 метрів і почалося поглинання таке, що ця водовозка, вона не встигає. Вона не встигає підвозити нам воду, вона закінчується. А що таке сухе на забою? Це заклинює коронку і потім тиждень в нас там все це розклинюємо, винімаємо, що получиться. І що робиться в такому? Ось цей глинистий розчин, він іде у ці тріщини, а глина випадає десь, скоро випадає. Бо тріщини малі, тобто вона випадає і вона кальматує оці тріщини. І потім ми можемо це пройти. І потім ще, це важливо не для гіпсу, а саме для газової промисловості. Щоб не було викиду, газу, ми цю рідину робимо, більш тяжелішою. Вона більш тисне на газ, і йому важче зробити вибух, ну, вийти на через це все. Це вам ще про це, про важкі бурові розчини вам ще будуть розповідати, тому я трішечки тільки на цьому зупинилася. І ще ось це поглинання, через це поглинання катіонів використовується монтмореланіт використовується для очищення нафтопродуктів, вина, соків, цукру, ну, цукрового сиропу. Тобто використовується монтмореланіт. Теж вельми потрібний він промисловості. Так, і останнє в нас гідросльюди. Ну, з хлоритів використовується лише шамазит, але зараз записувати не треба, бо це є залізною рудою, і ми будемо розглянемо це окремо в окремій лекції. А ось гідросльюди, це їх використання найбільш просте, але найбільш поширене. Вони використовуються для виготовлення цегли. Звичайної цегли, не силікатної, а звичайної цегли. Ось ця цегла з гідросльюд робиться в нас. Цегла і черепиця. Цегельна черепична сировина. Що лімітується? Для цегельної сировини важливо, по-перше, число пластичності. Причому це повинні бути не високопластичні, а середньопластичні глини або суглинки навіть. У нас в Харківській області здебільшого розробляються на цеглу четвертинні суглинки. І шкідливі домішки – це в нас великий вміст карбонатних стяжінь, так званих журавчиків. Ну всі, ну, хто хоч трішечки цікавився, мабуть, бачив у відслоненнях такі карбонатні журавчики. І ось лімітується вміст саме крупних карбонатів. Не дрібних, може, цей суглинок може навіть вскипати, але якщо цей карбонат, він дрібний, він у вигляді пилу, то це не важливо, примазок якихось. Тобто з нього виходить цегла дуже гарна. А ось коли великі, через це розтріскується цегла. Коли вона обжигається, вона просто в місці, де цей журавчик, вона тріскається на дві половини там, чи на три. Таке саме відбувається за наявності сульфідів.
із-за наявності сульфатів, наприклад, гіпсу. Тобто це все шкідливі домішки для виробництва цегли. І також гідросльода використовується для гончарному ділі, тобто для гончарства використовується переважно гідросльоди, переважно гідросльоди. Зараз, щодо застосування це все, зараз я ще трішечки зупинюся на тому, як відрізнити глини одну від одної. Ну, по-перше, я скажу вам, що за кольором відрізнити, яка це глина, за мінеральним складом неможливо. Білими можуть бути як монтмаріланітові, так і гідрослюдісті глини. І ще, крім того, більшість глин у нас в природі, вони змішані, вони монтмаріланіт гідрослюдісті, гідрослюдісті монтмаріланітові, каолініт гідрослюдісті, гідрослюдісті каолінітові. Суміш каолініту і монтмаріланіту майже не буває такого. А ось з гідрослюдами це дуже часто буває. І ось відрізнити, чого в нас більше в цій глині, як відрізнити одну глину від іншої. Тобто світлими глинами можуть бути будь-які глини. Гідрослюди все-таки частіше вони мають колір. Вони там коричневі, червоні, частіше. Але каолінітові гліни, ось вогнетривки, вони можуть бути майже навіть чорними, розумієте? Тобто колір у глин не говорить про їх мінеральний склад. Він говорить про наявність домішок фарбуючих. Це окисли гідроокісли заліза, це окисли титану, це окисли хрому. Ось наявність фарбуючих окислів, вона визначає колір. Тому, оскільки є такий метод зафарбовування, і в когось він, комусь він попався, і хтось нам колись на практичній розповість, а якщо не розповість, то я розповім, як працює цей метод зафарбовування. Але я хочу звернути вашу увагу, що, на жаль, він добре працює на світлих глинах. Бо на темних глинах ми просто не бачимо цієї зміни кольору. Є лише один з відомих мені методів, що працює. Це метод краплі. Ми капаємо, і зараз ми з вами спробуємо це зробити, ми крапаємо на глину водою, просто краплину води. І дивимо, що відбувається. Глина, в якій переважає каолініт, швидко всмоктує воду, швидше, ніж півхвилини. Швидше, ніж півхвилини. І утворює ось таку, крапля така висока, і потім залишується таке пляма з рівними краями, досить рівними краями. Що відбувається у монтмаріланіт? Що переважає монтмаріланіт? В нас поглинання відбувається від 4 до 10 хвилин. Пляма зразу ж в нас ось так розтікається по поверхні, і пляма получається з нерівними краями. Так. І гідрослюди, вони в нас проміжні. Вони всмоктують від 0,5 до 4 хвилин. І пляма у нас тут розтікається швидко, але досить ось така рівна. І края
все ж таки рівні у нас утворюються у цих відросів. Ось це метод, який хоч якось працює, і я хочу зараз, ось у мене тут є вода, є глина, ось така, і ось, наприклад, старший Дмитро спробує, що буде, наскільки швидко вона... Достатньо швидко впиталася. Тобто це, скоріше за все, гідросульдіста глина. Тобто, ну, крім монтмореланіту, воно встояло ще і це більше, ніж так, ну, звісно, не може. Так. А ось тут, бачите капля, як вона тримається. Ну, спробуйте ще ось інститутці. Ровно ж воно смоктується. Ну, це вода, це не кислота. Да? Ну, це вода. Так, це воно смокталося. Оця, ну, оця глина, оце схоже на каменіта глина. Ну, побачили різницю? Ну, судя, тому що написано, що вона вогнеупорна. Ну, вогнеупорна, да. Ще часов яр. Я не подивилася, що там написано, але якщо часов яр, то це каменітова глина. Точно. Тому що швидко, чому не зробили? Так, ну це точно не робити. Ну, це ваша ребята. Ну, з того, що не рівно, я скажу, що природа завжди не ідеальна. Це якісь такі ідеальні випадки тут нарисувала. Але це метод, який дозволяє. Ну, на цьому в нас все. Дякую, побачимося. Дякую.